Поки на вас не крикнеш, то робить не почнуть. Бачите, крикнула і сразу знайшли кота. Це всі підозрювані коти, які живуть у вашому під'їзді. Чи впізнаєте ви того, хто мочив вашого ковра? Це він. Я його глазок бачив. Підозрюваний номер 3. Ваш кіт підозрюється у псуванні майна, у вандалізмі, а також у замаху на життя. А це 7 років в'язниці. Ні, мій кіт не міг. У мене діти, у мене двоє дітей. 7 років? Та ви сказилися? Так, я хочу забрати свою заяву. Пізно. Дякую, що звернулись до поліції.